Всім привіт, мене звати Тато Justify, а ви на каналі Брудна Стіна. Сьогодні все просто, я вийшов з творчої коми, та ми з вами продовжуємо тему йокаїв. Друга частина, а це значить, що буде багато цікавих та дуже дивних істот, про яких ви, скоріш за все, нічого не чули. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу, а також тим, хто просто донатить на нашу банку підтримки ЗСУ, яка знаходиться ось тут, за QR-кодом, та в описі до цього відео. За традицією дякую нашим військовим і нагадую вам, що герої не вмирають, поки пам'ять про них живе в нас та передається у майбутні покоління. Ну а на цьому з інтро все, побачимося в кінці відео, це Брудна Стіна і ми починаємо. Ну що ж, минулого разу ми занурилися у темний та химерний світ японських йокаїв, істот, що мешкають буквально поряд з живими людьми, ховаючись від них або навпаки заманюючи їх у пастки. Але це лише поверхня, адже світ йокаїв як старий ліс, чим далі заходиш, тим менше сонця і більше демонічних та дивних створінь зустрічаєш на своєму шляху. Сьогодні ми продовжимо цю подорож туди, де живуть духи не завжди погані, але й хорошими їх теж назвати не можна. Інколи важко відрізнити, де вигадка, а де дійсно фізичне явище, яке складно описати навіть сучасним науковцям. Це йокаї частина друга. Давайте подивимось, хто ще живе у цьому дивному японському бестіарії. Абура Акаго є йокаєм з провінції Омі. Це різновид хінотама, вогняної кулі, який може приймати вигляд немовляти. Спершу Абура Акаго з'являється як загадкові кулі вогню, що безцільно літають нічним небом. Вони дрейфують від дому до дому і, потрапивши всередину, перетворюються на маленьких дітей. У цій подобі вони злизують олію з ламп і паперових ліхтарів, тобто з андонів. Потім вони знову стають вогняними кулями і летять собі далі. Як і багато інших йокаїв, пов'язаних з олією, Абура Акаго вважається породженням злодіянь, які були пов'язані з крадіжкою олії. І хоча деталі конкретних історій цих злодіїв загублено, за аналогією з іншими легендами можна зробити висновок, що після смерті таких крадіїв їхні душі не переходили у потойбіччя, а були покарані, перетворившись на йокаїв. Абура Акаго зображений у художника Торіями Секієна з періоду Едо. У поясненнях Секієна сказано: місцеві розповідають, що колись у селі Сіга жив торговець олією, який щоночі крав олію з дзідзо на перехресті Оцу. Коли цей чоловік помер, його душа перетворилася на вогонь і відтоді літає у пошуках нової олії. Такий блукаючий вогонь можна зустріти і сьогодні, тож майте на увазі, якщо побачите немовля, яке злизує олію, це його нове втілення. На цьому пояснення Торіями Секієна закінчується. Секієн зібрав цього йокая з багатьох інших, схожих одна на іншу легенд, які ширилися серед старшого покоління тодішньої Японії. Як я казав на початку, у пізніших описах йокай набуває вигляду кулі вогню, що влітає в дім, перетворюється на немовля, злизує олію з андонів, а потім знову стає вогняною кулею. Існує припущення, що в сільській місцевості колись використовували нерафіновану риб'ячу олію, тому коли кішки злизували цю саму олію з лампи, вони могли здаватися людям немовлям, яке п'є олію. Схожий сюжет подає романіст Ямада Норіо у збірці «Подорож крізь легенди Тохоку». Він розповідає про жінку з немовлям, яка зупинилася в домі сільського старости, і дитина висмоктала всю олію з ліхтаря. Втім, дослідники вважають, що цей епізод також натхнений образом Секієна. Очевидно, що олія в Японії колись була дуже дорогоцінним ресурсом, що використовувався і в їжі, і для освітлення. Тож появу цих легенд вважають таким собі моральним застереженням, у першу чергу для дітей, щоб ті не марнували олію, не лизали та не пили її. А поки я піду лизати олію, передаю вас у надійні руки коханця Кліо. Адзукі Араї або «Моя смерть від японістів». Адзукі Араї – загадкові йокаї, яких зустрічають у гірських районах по всій Японії. Вони мають безліч місцевих назв, найпоширеніша з яких – Адзукі-тогі. Ці істоти мешкають глибоко в лісах і горах, зазвичай біля струмків. Їх описують як низькорослих кремезних істот із великими круглими очима, які зовні нагадують буддійських монахів. Їхні обличчя усміхнені, а вони виглядають добродушними і мають великі руки з 3 пальцями.
Адзукі араї найчастіше чутні, а не видимі. Їхня головна діяльність – промивання червоних бобів адзукі біля річки, під час чого вони співають моторошну пісню, яка супроводжує звук щокі-щокі. Це шум бобів, що труться у кошику. Так виглядала середньовічна японська очистка заборонених речовин. Слова пісні наступні: чи промити мені червоні боби, чи може все ж впіймати людину і з'їсти її. Ті, хто проходять повз і чує спів адзукі араї, часто послизаються і падають у річку. Шум від падіння лякає йокая, і той тікає. Який марний демон. Майже всі зустрічі з ним обмежуються звуками, бо їхня здатність імітувати природу і тварин допомагає їм залишатись непоміченими. Через цю рідкість вважається, що побачити адзукі араї – велика вдача. Також демона інколи описують як низькорослого чоловіка потворної зовнішності з великою лисиною, але це не я. Кривими зубами, тонкими вусами, знову ж таки це не я, і величезними опуклими жовтими очима. Дякую, бро. Я повернувся, і ми йдемо далі. У японському фольклорі вважається, що майже будь-що, досягнувши великого віку, може розвинути власний дух і перетворитися на йокая. Коли дерево цубакі, тобто японська камелія або зимова троянда, старішає, його дух набуває здатності відокремлюватися від самого дерева і отримує дивні надприродні сили. Йокай використовує ці сили, щоб зачаровувати та обманювати людей. Сама ж камелія – це вічнозелене дерево з особливою рисою. Її квіти не обсипаються пелюстками поступово, а падають цілими головками. Через це вона здавна асоціюється в Японії зі смертю. Саме тому вважається поганим знаком приносити камелії хворим або до лікарень. Є декілька легенд, пов'язаних із цим йокаєм. Колись у префектурі Ямагата двоє купців ішли гірською дорогою повз дерево цубакі. Раптом, невідомо звідки, поруч із одним із них з'явилася прекрасна молода жінка. Вона дмухнула на купця, і той миттю обернувся на бджолу. Жінка розчинилася у дереві цубакі, а бджола полетіла за нею та сіла на квітку. Втім, аромат дерева став отруйним, а бджола відразу впала на землю та померла. Незабаром і сама квітка опала. Другий купець підняв і бджолу, і квітку та відніс їх до храму, щоб урятувати товариша. Священик прочитав молитви над бджолою, але вона не повернулася ані до життя, ані до людської подоби. Тоді купцю не залишалося нічого, окрім як поховати бджолу і квітку разом. У префектурі Акіта переказують іншу історію. Чоловік одного разу почув сумний самотній голос, що лунав із дерева цубакі. За кілька днів по тому храм, біля якого стояло це дерево, спіткало нещастя. Це повторювалося кожного дня, і тоді ченці зрозуміли, що цубакі плаче щоночі, попереджаючи про лихо. Дерево отримало ім'я Йонакі Цубакі – камелія, що плаче вночі. Це дерево й досі росте в храмі Канмандзі, де стоїть понад 700 років. В іншій легенді з міста Огакі префектури Гіфу під час розкопок стародавнього кургану археологи знайшли дзеркало та кістки. Незабаром після цього чоловік, який керував розкопками, помер. Місцеві вирішили, що це прокляття, і повернули артефакти до могили, посадивши зверху камелію. Коли дерево виросло, воно перетворилося на йокая. І відтоді біля кургану ночами бачать сяючу постать молодої жінки, що стоїть біля краю дороги. Згідно з Торіямою Секієном, у старому дереві камелії мешкає дух, який обертає дерево на примарну істоту, щоб дурити людей. Як і багато інших подібних оповідей, історії про чудовиськ камелій були поширені майже у всіх епохах розвитку Японії та залишили слід у численних народних переказах. У наш час падіння квітів амелії нагадує японцям про смерть людини, і тому ці квіти й досі вважаються недоречними подарунками для хворих. Ймовірно, саме ця асоціація з раптовим обривом життя породила йокая Фуруцубакі Норей. Дух, що мешкає в дереві камелії, зазвичай має вигляд дуже красивої жінки. Його обман або спокуса можуть проявлятися по-різному, все це залежить від людини. Часто жертви піддаються навроду духу або жаліють його через сумний плач, який він імітує.
Найчастіше дух відлякує людей, які наближаються до дерева, але іноді жертви безвісти зникають разом із ним. Також люди вірять, що коли дух плаче ночами, це є знаком наближення біди для села чи цілого міста. Зазвичай дух постає як молода, вродлива жінка в кімоно. Справжня ж його форма – потворне дерево, на стовбурі якого ростуть червоні спотворені голови. Цей вигляд символізує поведінку самої камелії. Коли її квітка падає з гілки цілою, це нагадує відрубану людську голову. Також деякі вважають, що цей йокай походить із села поблизу плато Кудзю, де ходить ще одна варіація цієї легенди. В ній йдеться про велике дерево, яке десятиліттями цвіло у відлюдному лісі, прикрашаючи околиці прекрасними квітами. Одного дня молодий чоловік побачив дерево та зірвав одну квітку, вражений її красою. Відтоді жителі села почали часто брати його квіти для прикрас і оздоб. І от коли таких людей ставало дедалі більше, дерево почало в'янути. Зрештою, навесні воно майже загинуло, а у відповідь на постійну наругу дерево сповнилося люті. Охоплене цією люттю, воно розквітло знову, цього разу у ще красивішій формі. Коли черговий селянин пішов, щоб зірвати нову квітку для своєї дружини, він зник. Пізніше його знайдуть мертвим біля підніжжя дерева. Згодом пара з сусіднього села теж прийшла за квіткою, та лише жінка повернулася назад, вигукуючи, що дух дерева забрав її коханого. Відтоді деякі сміливі люди, які наважилися піти в той ліс, розповідали, що теж бачили прекрасну жінку біля камелії, але підійти до неї не наважились. Каша – це різновид бакенеко, тобто кота-перевертня. Каша має вигляд велетенського, прямоходячого кота, за розмірами рівного людині або навіть більшого за неї. Її зазвичай супроводжують пекельні язики полум'я чи блискавки. Найчастіше каша з'являється в дощову або грозову погоду, особливо вночі. Попри буквальний переклад імені, тобто вогняний віз, вона не користується жодними возами чи колісницями, через що часто плутають різні варіанти цього йокая. Каша може жити серед людей, маскуючись під звичайну домашню або безпритульну кішку. Проте свою справжню подобу вона показує під час поховань. Тоді йокай стрибає з дахів, щоб вихопити тіло небіжчика просто із труни. Іноді каша виступає слугою або посланцем пекла. Тоді вона забирає тіла грішників, щоб доставити їх до підземного світу для покарання. В інших версіях вона краде тіла для власних цілей, аби пожерти або оживити їх як маріонеток. Після того, як тіло забрала каша, повернути його майже неможливо. Також викрадення заважає душі перейти в наступне життя, тому в регіонах, де вірили в кашу, храмовники розробляли особливі обряди захисту від цього йокая. У Ямагаті проводили два похорони. Перший – фальшивий із струною, наповненою камінням, щоб якщо каша нападе, вона залишилася ні з чим. А другий – справжній, коли вже вся небезпека минала. В Ехіме на труну клали бритву для гоління, що відлякувала кашу. А в Окаямі монахи били ум'йохачі – храмові цимбали, щоб відганяти цього йокая. Якщо казати про походження, то каша була колись звичайною кішкою. З віком, коли хвіст кота стає довшим, тварина набуває магічних сил. Деякі з них стають бакенеко, сильніші некомата, а ще могутніші каша. Звідси походять давні японські повір'я: не підпускай кішку до тіла померлого, та ще одне: якщо кішка перестрибне через труну, небіжчик оживе. Саме страх перед такими демонічними кішками породив архаїчну по міркам сьогодення традицію – вкорочувати хвіст котам та кішкам, щоб вони не навчилися чаклунству. Але звідки оця назва пов'язана з вогняним возом, спитаєте ви? Річ у тому, що спершу каша не мала ані людської, ані котячої форми. Це був буквально вогняний віз, що возив душі грішників до буддійського пекла. У ранній японській літературі її ототожнювали з Гоку-Соцу, наглядачами пекла, або навіть із богом грому Райджіном. Але через змішання з легендами про кішок Некомата, які крадуть тіла, у 17 столітті образ каші перетворився на котячого йокая. Іноді вона зображується у вигляді демона, тобто Оні, який тягне проклятих у пекельному возі. Деякі джерела стверджують, що каша забирає лише тіла грішників, але в інших оповідях вона нападає на всіх без розбору. У деяких історіях є навіть добрі версії каші.
Наприклад, у переказах з провінції Харіма згадується Некоданка, кіт-покровитель, який удає з себе кашу лише для того, щоб допомогти своєму наставнику-священнику. Взагалі кашу описують у переказах по всій Японії, і вже у 18 столітті її образ був поширений повсюдно. Коли каша забирає тіло, труна раптово стає легкою. Її прихід іноді супроводжується грозами настільки сильними, що ті можуть зірвати труну з рук носіїв і підняти її у небо. Коли таке траплялося, люди казали – тіло забрала каша. У префектурі Міядзакі існувало повір'я, що каша приходить тоді, коли тіло залишається без нагляду. Тому замість звичайного одноденного поминання біля труни чергували цілодобово протягом кількох днів. Під час нічного чергування родичі спали поруч із тілом, щоб каша не змогла його викрасти. До речі, кішок при цьому зачиняли у клітки. Вважалося, що якщо кішка перестрибне через тіло, воно оживе або стане чудовиськом. У префектурі Івате кашу називали к'яша і зображували у вигляді жінки. За переказами вона з'являлася на перевалі Касано-Кайо-Яма, носила гаманець кінчаку, прив'язаний до пояса обі, і крала тіла з трун або викопувала їх із могил, щоби пожерти. А у префектурі Ямагата повір'я розповідає, як каша намагалася забрати тіло багатія. Настоятель храму Сайгенджі прогнав її, відрізавши хвіст. Відтоді хвіст зберігають у павільйоні Хасе Канондо як оберіг від злих духів. Першим джерелом, де каша постає саме як кіт, вважають збірку Косе Кіщу 1693 року, у якій описано історію старого священника школи з Кіото. У цій історії йдеться про те, що кіт священника був не просто улюбленцем, а вождем усіх кішок, які перетворювалися на кашу, щоб красти тіла померлих. Одного разу він посварився з іншими котами, які вирішили напасти на труну знатної черниці, що мала померти наступного дня. Вона була доволі пихатою та марнотратною жінкою, проте також була покровителькою самого священника, і таким чином кіт не зміг зрадити господаря, тож пішов проти своїх підлеглих. Кіт розповів священнику таємниці слабкості каші. Виявилося, що чудовиська бояться чоток джудзу, бо ті можуть завдати їм смертельних ран. Священник порадив коту не стримуватися і атакувати на повну силу, а сам пообіцяв зробити все можливе, щоб допомогти. Наступного дня, коли священник виконував ритуал індо, тобто останній обряд по померлій, небо раптом затягли хмари, здійнявся грім та дощ. Коли блискавка ось-ось мала вдарити в труну, священник ударив чотками, і гроза миттю розвіялася, а небо проясніло. Через 3 дні кіт повернувся додому, поранений, з вибитим оком, але живий. Священник доглядав кота та намагався вилікувати, але зрештою кіт все ж таки помер. Коротше кажучи, якщо підсумувати остаточно розвиток цього йокая, то спочатку каша буквально означав вогняний віз, палаючу колісницю або, можливо, просто вогняні колеса. У середньовіччі каша являв собою буквально палаючий транспортний віз, який перевозив проклятих до буддійського пекла. З часом образ каші еволюціонував від вогняної колісниці до різновиду чудовиська, що викрадає тіла. А вже починаючи з другої половини 16 століття, каша набуває образу грому, тобто демоноподібної версії Райджіна, бога грому. Ну а уявлення про кашу як про кота з'явилося вже наприкінці 17 століття. Торіяма Секієн зобразив кашу у котячому стилі, і після цього стало дедалі звичніше сприймати кашу як йокая котячого типу. Інша популярна думка полягає у тому, що каші надали котячого вигляду після того, як було помічено, що в рідкісних випадках кішки поїдають своїх померлих господарів. Втім, це роблять і будь-які інші тварини, якщо зголодніють. Кава Акаго – це один із підступних йокаїв-трікстерів. Він має вигляд маленького немовляти з червоною шкірою. Кава Акаго з'являється на берегах річок і емітує звук плачу людських дітей. Коли перехожий, зворушений звуком, підходить до води, йокай відступає далі в очерет і знову плаче. Це повторюється кілька разів, і жертва заходить усе глибше і глибше в річку в надії врятувати немовля. Кава Акаго зрештою скидає людину у воду, а потім сміється, спостерігаючи, як вона борсається. Хоча вважається, що це лише злий жарт, деякі люди тонули через такі витівки, тож Кава Акаго вважається небезпечним йокаєм.
У малюнку Торіями Секієна Кава Акаго зображений так, що з очерету на березі річки видно лише верхню частину його тіла. У коментарі до малюнку зазначено, що це різновид каппи, а от про каппу ми поговоримо іншого разу. Дослідник йокаїв Муракамі Кенджі зазначає, що в народі не зберіглося справжніх переказів про Кава Акаго, отже усі описані звички й образи лише спекуляції на основі малюнка Секієна. Інший фахівець йокаїв на ім'я Тада Какумі зауважує, що на тлі малюнка видно дерев'яний плід та вудку, а слово Акаго колись вживали як прізвисько для хробаків. Тому можливо, що Секієн створив цей образ як жарт, а не як опис реального духа. Є також версія, що йокай народився зі спостереження за звуками, які видають тварини біля води, що нагадують дитячий плач. Кавагума – це водяний волохатий йокай, який схожий на тварину. Він мешкає в глибоких річках і з'являється в оповідях північної Японії. Кавагума проводить більшу частину свого часу під водою, на дні річок і далеко від людських очей, тому про його звичайну поведінку відомо небагато. Вони можуть бути доволі петливими істотами і час від часу підпливають до човнів, чіпляючись за їхні борти або крадучи з них речі, які потім забираються до їхніх підводних лігв. Проте кавагума можуть нести реальну небезпеку, адже іноді вони риють річковий берег, руйнуючи його та спричиняючи повені. Кавагума походить із фольклору північних регіонів, особливо з річки Омоно в префектурі Акіта та річки Шинано в префектурі Ніїгата. Кавагума згадується в Цукі но Дева Мічі, одному з томів великої мандрівної хроніки епохи Едо, написаної Сугає Масумі, яка містить історії про спостереження автора під час його подорожей провінцією Дева. У давнину один місцевий володар вирушив на полювання човном вниз за течією річки Омоно. Раптом рука, вкрита чорним хутром, простяглася з дна річки і вихопила його рушницю. Згодом вправний плавець, один з його васалів, пірнув і знайшов рушницю володаря на самому дні найглибшої частини річки. Відтоді рушниця була відома як рушниця Кавагуми і зберігалася як ценна реліквія клану Сатаке. В іншому переказі розповідається, що коли перевізник пришвартував човен до берега, до його борта причепилася велика лапа, схожа на котячу. Переляканий чоловік відрубав її сокирою, приніс додому і пізніше її почали шанувати як реліквію в селищі Цубакігава, яке нині є містом Акіта. І потім усі, хто бачив цю руку, казали, що це була рука Кавагуми. Кіцунебі або лисячий вогонь названий на честь магічних кіцуне, які, як вважається, створюють його. Кіцунебі з'являються як безліч плаваючих куль світла, зазвичай лише кілька сантиметрів у діаметрі та на висоті менше метра над землею. Ці кулі яскраві, мов ліхтарі, і найчастіше мають червоний або помаранчевий колір, хоча іноді бувають синьо-зеленими. Очевидно, що кіцунебі з'являються лише вночі, іноді їх утворюється цілий ланцюг довжиною в сотні чи навіть тисячі метрів. Людям здається, нібито ліхтарі, які несуть невидимі істоти. Річ у тому, що часто кіцуне, які створили ці вогні, стоять поруч, але залишаються невидимими для людського ока. Кіцунебі виникають тоді, коли лисиці видихають із пащі вогняні кулі, щоб освітлювати собі дорогу вночі. Вважається, що поява кіцунебі свідчить про те, що поблизу перебуває велика кількість кіцуне, які освітлюють, скоріш за все, свої надприродні події, такі як нічний парад 100 демонів, весілля йокаїв або якісь інші демонічні процесії та зібрання. Сам по собі кіцунебі не є небезпечним для людей, однак кіцуне можуть бути шкідливими. Іноді вони використовують кіцунебі, щоб збити людину з дороги вночі, як злий жарт. А от в інших випадках вони заманюють допитливих людей у темряву, туди, де чекає зграя голодних йокаїв. Слідувати за кіцунебі – це завжди погана ідея, бо ці вогні ведуть лише туди, звідки вже не повертаються. Кіміморі Сарасіна, дослідник місцевих переказів, підсумовує особливості кіцунебі так. Над землею раптом з'являються таємничі полум'яні спалахи, схожі на світло паперових ліхтарів або факелів. Вони вибудовуються в лінію, спалахують і гаснуть, і якщо спробувати переслідувати ці вогні, вони зникають посеред дороги. Кіцунебі з'являються між весною і осінню, особливо часто у спекотні літні ночі або в похмуру погоду, коли змінюється клімат. У різних народних легендах та записах епохи Едо існує багато розповідей про лисиць, про те, як їхнє дихання світиться, як вони запалюють вогонь ударами хвоста і як вони володіють сяючою кулею, що називається кіцунебі-тама.
В есе під назвою Шококу Ріджідан сказано, що в перші роки епохи генроку, коли рибалки ловили кіцунабі своїми сітями, до них іноді потрапляла така куля – кіцунабі-тама. Вона виявлялася корисною як джерело світла, бо не сяяла вдень, але світилася вночі. У книзі про травництво під назвою Хончо Шоккан згадується, що лисиці створюють вогонь, використовуючи людські черепи та кінські кістки. А в книгах письменника Такаї Ранзана та Мієші Шодзана сказано, що лисиці тримають у пащі кістки коней, щоб запалити вогонь. У збірці дивних історій із префектури Нагано під назвою Шінчу-гяку Моногатарі розповідається, що коли людина наблизиться до кіцунебі, та можна побачити лисицю з людськими кістками у пащі. І коли вона зникає, кістка починає світитися бірюзовим світлом. На підставі цих переказів дослідники підтримували теорію, що світіння кіцунабі пов'язано з фосфорним сяйвом, яке виходить із кісток. Однак у легендах кіцунабі видно навіть на відстані у кілька кілометрів, що важко узгодити з припущенням, ніби це лише фосфор. У 1977 році фольклорист Йошіхару Цунда провів детальне дослідження і висунув пояснення, що майже всі випадки появи кіцунабі можна пояснити рефракцією світла, яка часто спостерігається в річкових дельтах, де гористі місцевості переходять у долини. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, це справжній йокай або якесь звичайне фізичне явище. Кодама Неджумі – це милі крихітні істоти, схожі на круглих лісових мишей. Вони мешкають у гірських лісах регіону Тохоку, через що дуже рідко трапляються людям на очі. Проте вони відомі не через свою анімешну зовнішність, а через свою дивовижну поведінку. Коли гірські божества гніваються, Кодама Неджумі починають надуватися. Так, ви все правильно почули. Всередині них зростає тиск, вони роздуваються, мов повітряна куля, а потім раптово розриваються вздовж хребта і вибухають. Звук цього вибуху, кажуть, гучніший за постріл рушниці, а все навколо вкривається їхнім м'ясом, кров'ю та нутрощами. Існування Кодама Неджумі засвідчене матагі, етнічною групою мисливців, що живе в горах північного сходу Японії. Вони вважають, що Кодама Неджумі – це тварини-посланці гірських богів, а їхній вибух є застереженням, мовляв, божества розгнівані. Коли матагі чують цей звук, вони негайно припиняють полювання і повертаються додому. Той, хто насмілиться продовжити полювання після вибуху Кодама Неджумі, матиме невдалий день або ж накличе на себе гнів гірських духів. Такі мисливці можуть зазнати травм чи навіть загинути, наприклад, потрапивши під лавину. Деякі з цих матагі вірять, що Кодама Неджумі – це перевтілені душі мисливців і лісорубів, які колись знехтували гнівом гірських богів. Однієї холодної зимової ночі кілька мисливців відпочивали в гірській хатині, коли раптом у двері постукала жінка. Вона благала дати їй притулок на ніч, але гори були священними, жінкам заборонялося заходити туди. Тому мисливці змушені були відмовити їй. Жінка продовжила мандрувати, поки не натрапила на іншу хатину мисливців і знову попросила в них про ночівлю. Ці люди також знали про заборону, проте їхні серця були не такими жорстокими і вони впустили жінку до себе, подумавши, що блукати горами вночі було надто небезпечно, якої б статі не був мандрівник. Коли настав ранок, жінка зникла. Ті мисливці, що прихистили її, мали щасливе полювання, ніхто не постраждав і вони повернулися до села з багатою здобиччю. Як ви вже здогадалися, насправді жінка була гірською богинею і вона благословила їх за милосердя. А от тих, хто вигнав її, спіткала інша доля. Замість благословення вони отримали її гнів. Богиня перетворила кожного з них на Кодама Неджумі і відтоді їх більше ніхто не бачив. Намахаге – це страшні, схожі на демонів йокаї, які живуть у горах уздовж північного узбережжя Японського моря. Вони виглядають як оні з яскраво-червоною або синьою шкірою, скуйовдженим волоссям, великими ротами, повними гострих зубів і часто мають роги, що ростуть із чола. Вони носять солом'яні штани та дощовики й тримають у руках великі ножі. Раз на рік під час Косьогацу, першого повного місяця Нового року, намахаге спускаються з гір, щоб налякати селян. Вони ходять від дверей до дверей, розмахуючи своїми ножами і вигукуючи фрази «Чи є тут погані діти?». Що цікаво, вони особливо полюбляють лякати малюків і молодих наречених.
Попри свій лякаючий вигляд і поведінку, намахаге – це насправді доброзичливі йокаї. Їх посилають із гір як вісників богів, щоб попередити і покарати тих, хто був лінивим або поводився неправедно. Походження цього слова теж доволі цікаве. Узимку лінива людина, яка весь час проводила біля вогнища, отримувала пухирі від опіків. У місцевому діалекті ці пухирі називали намомі, а слово хаго означає «здирати». Поєднання цих слів дало намахаге – той, хто здирає пухирі. Сьогодні намахаге відіграють важливу роль у новорічних святкуваннях префектури Акіта. Селяни одягають солом'яні дощовики і штани, маски демонів Оні та беруть великі ножі, щоб грати роль намахаге. Вони ходять по домівках, а господарі дарують їм гостинці, у той час як намахаге лякають дітей і наказують їм бути чемними. Молодята також стають об'єктами жартів і перевірок намахаге. Вони мають розповісти йокаям про всі свої гріхи за перший рік шлюбу і пригостити духів саке та стравами, перш ніж відпустити їх на вулицю. Традиційно намахаге носили розмальовані дерев'яні маски, іноді зроблені з кори дерев і переважно пофарбовані в червоний колір. У сучасні часи маски виготовляють із картону, жерсті або перероблених матеріалів, прикріплених до каркаса з бамбукового сита. Легенди про намахаге різняться залежно від регіону, але на півострові Ога, префектура Акіта, існує 4 основні перекази про їхнє походження. Перша історія пов'язує їх із виглядом ямабуші. Ямабуші – це ченці практики синкретичного вчення шугендо, які після суворих аскетичних практик у горах, таких як Хонзан і Шинзан, спускалися до сіл і заходили в будинки селян, щоб молитися. Друга історія пояснює, що намахаге – це посланці гірського божества. Півострів Ога, якщо дивитися на нього з моря, нагадує гору, тому вважалося, що тут мешкає гірське камі, яке оберігає життя людей у селах. У третій історії йдеться про іноземця, якого викинуло на берег. Його незвичний вигляд і мова, якої ніхто не розумів, змусили жителів Оги прийняти його за Оні. Ну і остання історія походить із легенди про імператора У з династії Хань. Розповідається, що 5 кажанів супроводжували імператора на півострів Ога і перетворилися там на демонів Оні. Вони оселилися на 2 горах – Хонзан і Шинзан, і почали красти врожай та молодих жінок із місцевих сіл. Жителі Оги уклали з демонами угоду. Якщо йокаї збудують за одну ніч 1000 кам'яних сходинок від села до 5 святилищ, то селяни щороку віддаватимуть їм одну молоду жінку. Якщо ж демони не впораються, то повинні будуть залишити село. Коли йокаї вже майже завершили роботу, один селянин зімітував крик півня. Тоді демони, подумавши, що настало ранкове світло і їхній час закінчився, покинули роботу і зникли, вважаючи себе переможеними. Однією з цілей фестивалю є виховання слухняності в дітей, щоб нагадати їм про необхідність добре поводитися вдома. Батьки завжди знають, хто саме грає ролі намахаге щороку і можуть попросити їх під час візиту передати дітям певні настанови. Перед тим, як залишити дім, намахаге повторюють ці повчання дітям, щоб ті точно запам'ятали урок. Деякі етнологи та фольклористи вважають, що ця традиція пов'язана з давньою вірою в божеств або духів, які приходять із-за моря, щоб забрати в людей нещастя і принести благословення на Новий рік. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Зараз саме час підписатись на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам сподобалось настільки, що хочеться підтримати канал фінансово, то ви можете це зробити, ставши спонсором тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви бачите зараз на моєму обличчі. І пам'ятайте, якщо чуєте у кущах якісь дивні звуки, краще викликайте поліцію та ДСНС, бо ну його нахер. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.